подій в Україні та світі дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю її сьогодні у випуску. Звести рахунки. Парламент ухвалив бюджет на наступний рік. Хто заживе на широку ногу, а кому доведеться затягувати паски? Теракт на Київщині. Підірвано вишки мобільного зв'язку. До чого тут Курдистан? Прихована загроза на Одещині. Люди побоюються радіаційного забруднення з рудника. Що сховано під землею? Зрада чи перемога? Німеччина дала зелене світло Північному потоку 2. Як це вплине на Україну? 4700 мінімалка та долар по 27,5. Верховна Рада у другому читанні затвердила бюджет 2020. За були 280 обранців, нардепи від «Слуги народу», групи «За майбутнє» та позафракційні. І хоча цього року документ голосували не вночі, без скандалів усе не минулося. Усі подробиці від Ксенії Барвіненко. Розгляд бюджету запланували на 12:30. Депутати перечитують поправки, а журналісти готуються до традиційної ночівлі в парламенті. Та вже більшості вирішили взятися за розгляд бюджету одразу. Оскільки це важливий момент, перенести його розгляд на зараз. Прошу підтримати цю пропозицію та змінити порядок розгляду питань порядку денного. Та навіть встигли пересваритися через поправку, згідно з якою акцизний збір від пального хотіли спрямувати до Державного дорожнього фонду, забравши у територіальних громад понад 7 мільярдів гривень. Мовляв, і бюджет збалансують, і гроші на будівництво доріг будуть. Але навіть «Слуги народу» таку пропозицію не підтримали. Пропозиція уряду полягала в тому, щоб ці кошти консолідувати в дорожньому фонді і потім їх розподіляти місцевим бюджетом. Але це забирають ресурс, прямий ресурс від місцевих бюджетів. Натомість голова парламенту оголосив перерву, і депутати пішли на переговори, щоб переглянути статті закону. 7 мільярдів ресурсу, який після підтримання цієї поправки повернеться на місця, але зникне із спецфонду на фінансування доріг, ну це, по суті, треба міняти там частину, декілька статей державного бюджету. А після 2 годин перемов обранці вирішили все-таки повернути доходи з акцизів громадам, натомість забрати субвенцію на утримання доріг. Субвенцію на дороги тепер не отримають. Оцю додаткову, яка там закладалася в бюджеті, ні, але вони отримують всі ці гроші, тобто вони отримують більше. Далі презентація кошторису. Згідно з документом, видатки на нацбезпеку і оборону становитимуть 245 мільярдів гривень. Звернули увагу в Кабміні й на соціальні потреби українців. Це опорні школи – 3,5 мільярди. Це зарплата вчителям – 3 мільярди 750 мільйонів. Це 3,2 мільярди додаткових грошей на ліки. Вперше, мабуть, у нас по деяким позиціям буде забезпечено максимально наших громадян по лікам. Це ще додаткові 400 мільйонів на лікування за кордонів. Загалом на медицину в 2020-му планують витратити 113 мільярдів. Утім, в опозиції переконують, новий кошторис соціальних бід українців не вирішить. Заморожується підвищення пенсій. Просто виконуйте закон. Бо за законом, ви знаєте, має у березні місяці відбуватися автоматичне перерахування пенсій у сторону їх підвищення. На жаль, цього немає. І, на жаль, ви знаєте, що до 1 липня пенсії заморожені. Те ж саме стосується і прожиткового мінімуму. Бюджет, який зараз буде розглядатися вже во второму читанні, він нічим не відрізняється від бюджетів 2014-2018 років. Більше того, це антисоціальний бюджет. Це бюджет, який не направлений на забезпечення наших громадян соціальними гарантіями і правами, предусмотреними Конституцією. І ви сказали о мінімальних пенсіях, треба сказати о прожиточному мінімумі, який збільшений на 91 гривню. У фракціях заявили, голосувати за такий бюджет не будуть, адже в ньому не передбачено зростання пенсій і зарплат, та ще й субсидії суттєво зменшують. По пенсіям дійсно підвищення мізерне, і особливо, що лякає, що перші півроку його там майже взагалі не буде. Ну, щодо змін, тут, враховуючи те, що є інфляція, ясно, що це негативно скажеться на наших пенсіонерах з одного боку, але з іншого боку уряд має комплексно це питання розглядати. Вони мають
як реформувати пенсійну систему, так і думати про умовно про гроші, які на це виділяються. Просто виділяти більше грошей це не спрацює. В бюджеті не заложені гроші на повищення соціальних стандартів. В бюджеті не заложені на повищення за гроші зарплати пенсії. В бюджеті не заложені гроші на економічне розвиття. Такий бюджет платформа «За життя» підтримувати не буде. Одновременно з цим огромне безпокійство визиває рост боргів. З початку року обща задолженість по ОВГЗ України – це долг кожного українця – составляє 807 мільярдів гривень. Цей долг за минулий рік вирос майже на 100 мільярдів гривень. 80 мільярдів гривень – це швидкі гроші. Это деньги, которые вложили в ОВГЗ не резиденты. Это деньги, которые могут быть очень быстро из Украины выведены. Усе більшості визнали, документ не ідеальний, але максимально збалансований. Тож не бачать причини його не підтримати. А всі недоліки традиційно обіцяють усунути пізніше. Цей бюджет, він багато в чому нам в спадок дістався. Да? Тобто уряду не було багато часу його створити таким, як ми бачили, і тому працювали з тим, що є. Я думаю, що протягом першого півріччя ми багато внесемо доповнень. Вони будуть ґрунтуватися на оновлені макропрогнози. Та попри претензії нардепів, бюджет на наступний рік усе-таки проголосували. Здебільшого силами «Слуги народу». Збільшено фінансування доріг. Зокрема, збільшено фінансування медицини, збільшення фінансування освітніх програм на 13% і перше, і друге, а дороги ми з вами бачили в проєкті бюджету майже 74 мільярди гривень. Ми підтримали при всьому, незважаючи на те, що величезні гроші вклалися в інвестиції, ми підтримали при цьому і пенсіонерів, виділивши людям віком понад 80 років додаткові надбавки до пенсії більше 600 гривень на кожного пенсіонера. Зменшено субсидії, при тому, що буде збільшена вартість газу для населення, це означає, що все більше людей будуть занурені в енергетичну бідність. Тому ми вважаємо, що це типове продовження формування бюджетів, які були на протязі 5 останніх років. Це формування бюджету поліцейської держави з бідним населенням. Тож наступного року нам доведеться жити з такими цифрами. Мінімальна зарплата – 4723 гривні, прожитковий мінімум – 2189, курс долара – не більше, ніж 27,5 гривень за один зелений. Інфляція – на рівні 6%, а ВВП має зрости до 3,3%. Ксенія Барвіненко, Вадим Ревун. Подробиці – телеканал «Інтер». Утім, обговорювали народні обранці не тільки бюджети. Тут не все було мирним. Нардеп від «Слуги народу» Анна Скороход звинуватила Генпрокуратуру та власну партію у політичних переслідуваннях. Пригрозила навіть виходом із фракції. Тему продовжать мої колеги. 240 за. Рішення прийнято. Закон прийнятий в першому читанні за основу. Під вигуки «Ганьба» нардепи все-таки підтримали в першому читанні відкриття ринку землі. «За» проголосували позафракційні та більшість «Слуги народу». Однак дехто з монобільшості закон не підтримав. Серед них і головний ньюзмейкер дня Анна Скороход. Депутатка від «Слуги народу» звинуватила партію в репресіях. Заявила, що очільник поліцейських чинять тиск на неї через нібито неправильні голосування. Навіть наказала їй чоловіка заарештувати. Сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі, відстоювання державної власності ГТС. Тиша в залі, будь ласка. Тиша в залі, ну, колеги. Колеги, будь ласка. А також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі. Рішення про затримання незаконне. Підставою стало запит Російської Федерації 2017 року. Потім депутатка просить ДБР втрутитися в ситуацію, а також закликає президента вплинути. Після емоційної промови Скороход залишає залу під оплески.
Одразу після скороход слово бере голова фракції «Слуга народу» Давид Рахамія. Запевняє, поліцейський нікого не переслідує, а особа депутатки викликає багато запитань. Пані Скороход неодноразово зверталась до народних депутатів і пропонувала їм грошову матеріальну допомогу. Це є факт. Якщо ви зараз зайдете в Google і громадському шлюбі пана Скороход, чоловіка зараз, загугліте просто, ви все зрозумієте. Тож ми вирішили дослухатися до поради і загуглили. Чоловік Скороход Олексій Алякін – колишній власник російського банку «Пушкіно». У федерації його розшукують за підозрою в шахрайстві в особливо великих розмірах. І затримали Алякіна саме на вимогу РФ. В Україні він має власну будівельну компанію. За даними ЗМІ, бізнесмена вже затримували восени 2018-го, але потім відпустили. І оголосили в розшук повторно 11 листопада перед голосуванням за ринок землі. А затримали чоловіка наступного дня після голосування. Вже на наступному зібранні «Слуги народу» Скороход можуть виключити з фракції. А поки що нардепи закликають не чіпляти ярлики та чекати розслідування правоохоронців. Богдан Вербицький, Ксенія Барвіненко, Євген Камінський та Вадим Ревун. Подробиці телеканал «Інтер». Під стінами парламенту сьогодні мітингували працівники Національної академії наук України. Учені вимагали від влади збільшити фінансування науки. У розвинених країнах на дослідження спрямовують 2-4% ВВП. В Україні ця галузь грошей критично недоотримує, кажуть науковці. У бюджеті 2020 на науку передбачено лише 10 мільярдів гривень. Це у 10 разів менше від необхідного, зазначили учасники акції. Протестували під Верховною Радою проти підвищення тарифів. Люди вимагали знизити ціну на газ. Напередодні газовий монополіст НАК «Нафтогаз» підвищив вартість палива для населення майже на 15%. Відтак, за 1000 кубів газу в листопаді українці сплачуватимуть 4899 гривень. Це без ПДВ та витрат на транспортування. У Федерації профспілок України тарифи вважають занадто високими. Конфедерація профспілок України вимагає від уряду виконати свої передвиборчі обіцянки, а саме знизити ціну на газ, відповідно комунальні платежі. Ми вимагаємо ліквідувати «Нафтогаз України», які прожирають величезну кількість коштів з тих, які сплачують прості українці. Ми вимагаємо ліквідувати ПДВ, яке перекладено на плечі простих українців, і ренту, яку платять не олігархи, про що брешуть урядовці, а сплачують прості українці. Обсяг субсидій у бюджеті на наступний рік скоротили на 7 мільярдів гривень, майже на 20%, враховуючи інфляцію. Це означає, що найменш захищеним верствам населення доведеться витрачати ще більше, приміром, на ліки, значне подорожчання яких прогнозують. Чому і які саме препарати можуть підвищитися у ціні, дивіться в матеріалі. Купити ліки, харчі чи сплатити комуналку – питання, з яким стикаються тисячі українських пенсіонерів. Для жительки Дніпра Любові Григорівни кожен похід в аптеку означає залишити там щонайменше половину пенсії. У мене нога случилася, болить. Я більше 1000 потратила. От зараз предлагають, а він 600 чим-то стоїть. Я куплю на 2000 пенсії. Ні. Від початку року медикаменти в Україні подорожчали на третину. Визначений Кабміном так званий мінімальний кошик ліків нині коштує в середньому трохи більше, як 400 гривень. Та кошик реальний у рази дорожчий. От давлення, от дві. І то те, що брала чуть подешевше. Он дивіться, скільки набрала, скільки я заплатила. 400 рублів, 365 рублів. На неділю. Головна причина підвищення ціни на ліки – імпорт, кажуть експерти. Ціна формується, виходячи із імпортного аналогу, для того, щоб відповідати ринку. Переживають, що завтра курс покатиться, вони заклали маленькі. Тому на сьогоднішній момент ми з вами купуємо ліки, в яких курс гривні закладений по 27,5-28 гривень за долар. Під ударом опинились і вітчизняні соціальні ліки. Усе через спір навколо Корвалолу. Один з українських виробників уже давно намагається відсудити ексклюзивне право виробляти препарат. На заводі стверджують, саме у них вигадали Корвалол. Хоча насправді 60-х його виробляли десятки підприємств по всьому СРСР. Виробник усі суди програв. Але 2 роки тому на сторону компанії стали чиновники Мінекономіки. Апеляційна палата Міністерства економічного розвитку і торгівлі, коли признавала знак Корвалол Корвалолом хорошо відомим, допустила масу нарушень закону. В частності, учла ті доказательства, які явно не могли бути учтені апеляційною палатою, оскільки вони були произведені і виникли намного позже, в деяких випадках більше 10 років позже.
За даними ЗМІ, за цим рішенням у 2017 році могла стояти заступниця міністра Наталія Микольська. До роботи в уряді чиновниця вже захищала юридичні інтереси позивача в цій справі. Саме на основі цього рішення один із виробників і намагається відсудити Корвалол собі, стверджуючи, що споживач може сплутати назви, хоча висновки експертів протилежні. Корвалол Корвалолом, признана общезвісним, і торгова марка Корвалол Дарниця не являються сходними до степені смішення. В состав торгової марки Корвалол Дарниця включено словесне обозначення Дарниця, яке дозволяє потребителю ідентифікувати конкретне лице производителя товару. Дії Міністерства економіки юристи 2 роки оскаржували в суді. Вопиющі речі відбувалися в процесі, на мій погляд, грубе нарушення процесуального закону. Дії судді ми оцінюємо як недопустимі. Суддя не обезпечила рівні можливості сторонам для представлення інтересів своїх довірителів в процесі. Головуюча у справі суддя господарського суду столиці Наталія Зеленіна вже не раз привертала увагу журналістів. Як видно з декларації служительки Феміди, любить вона дорогі авто, діаманти й норкові шуби. При цьому Наталія Зеленіна фігурувала в кримінальних справах за винесення неправомірних рішень. Нині на чергове рішення судді готують апеляцію. Після цього справа Корвалолу має знову заслухати Верховний суд. Якщо і там підтримують сумнівні аргументи, препарат може подорожчати в кілька разів або ж взагалі зникнути з ринку, кажуть експерти. Есть риск существенного поднятия цены этого препарата и снижения качества этой продукции. Это, в общем-то, понятные и предсказуемые эффекты монопольного положения одного производителя. Більше того, вслід за Корвалолом удвічі-тричі можуть подорожчати також і інші давні радянські ліки, наприклад, противірусні чи жарознижувальні. А це мільйони гривень із кишень українців. І тоді питання, хто з чиновників і суддів захищає інтереси нечесного виробника, буде вже до правоохоронних органів. Оксана Григорєва, Леонід Таборін, подробиці, телеканал «Інтер». Тим часом на Рівненщині медики протестували. Сотні працівників центральної районної лікарні міста Дубно сьогодні перекривали міжнародну трасу Київ-Чоп. Люди ходили переходом, вимагаючи від влади видати їм зарплату. Кажуть, не бачили грошей з вересня. Борг перед персоналом лікарні вже понад 7 мільйонів гривень. Проблема, за словами медиків, у розподілі субвенцій. І виникає вона щороку. Нам дали за серпень, щось тикнули, і все, далі ми сидимо без зарплати. На мінімальну 3,560, і нам їх не виплачують. Я розумію, що люди возмущаються, що ми перекриваємо трасу, але не кожен же проживіть так, як живемо ми. Нам дають по 500-700. Останній раз того року, 14 листопада, ми тут бастували, і нам тоді за 2 тижні вернули всі кошти. Оце останній раз, як ми отримали все разом. За 3 місяці так само була заборгованість. Справу банкірів розглядає Печерський суд столиці. Головний її фігурант – колишній заступник голови Нацбанку Олександр Писарук. Із 8 години ранку йому обирали запобіжний захід. Чи визначилися судді, розкаже Юлія Жешко. 2 місяці тримання під вартою або застава в розмірі 30 мільйонів гривень. Такі вимоги висунули прокурори на самому початку судового засідання у справі банкіра Олександра Писарука. До 2015 року він відповідав за банківський нагляд на посаді заступника тодішньої голови НБУ Валерії Гонтаревої. І за словами детективів НАБУ, той час надав кредит на суму понад 1 мільярд гривень. Підозрюваний зі свого боку запевняє, звинувачення абсолютно необґрунтоване. Я вважаю цю підозру абсолютно безпідставною, я себе абсолютно не винуватим в цій справі. Я просто хочу це офіційно затвердити, і я хочу, щоб це було зрозуміло. Мета кредиту була в тому, щоб підтримати ліквідність банку суто виключно для виплати гарантованим вкладникам на період, поки рекапіталізація банку не відбудеться. Якщо ви подивитесь на витрати цього варіанту, навіть якщо умовно ніколи цей кредит не повернувся, тому що він пішов на виплату за гарантованим вкладником, він зменшив навантаження на фонд гарантування, який фактично є фіскальним розходом держави. Тобто в масштабах держави витрат додаткових не було.
Йдеться про стабілізаційний кредит VAB банку, який належав власникові агрохолдингу Олегу Бахматюку. Пізніше організацію визнали банкрутом, а застави підприємця оцінили у суму меншу, ніж сума кредиту. Та адвокати підозрюваного запевняють, визначати вартість заставного майна не в компетенції НБУ, тому звинувачення відкидають. І якщо навіть мало місце якесь кримінальне правопорушення, знову ж таки не нам судити, то це НБУ, кого ввели в оману. Перше в житті і в історії України, в історії Національного банку, ми виставили вимогу пану Бахматюку надати персональну поруку всім своїм майном за всі борги VAB банку. За всі. Це був перший випадок. Потім був пан Коломойський з Приватбанку, потім був пан Жива з фінансовий кредит, потім був ще хтось. А прокурори продовжують наполягати, щоб Писарука взяли під варту. Будемо посилатися на додаткові ризики, які маються у цьому кримінальному провадженні. Серед ризиків те, що колишній перший заступник голови Нацбанку Гонтарєв з 2016 року до цього літа працював у Міжнародному валютному фонді і проживав зі своєю сім'єю у Вашингтоні. І нібито може будь-якого часу покинути територію України. Смішно говорити про те, що я хочу звідти звільнити, я повернуся, я мог би в Сполучених Штатах жити і жити там і на пенсію вийти. Ну я повернуся сюди з усією своєю сім'єю. Тип візи, який називається в Америці G4, ну як не перекладає, G4, да. Тобто це спеціальний статус, він статус такий майже дипломатичний. Там написано чітко International Monetary Fund. Тобто якщо ви звільняєте за МФ, то я вже не можу заїхати в Америку. Абсолютно не можу. Знаєте, це, напевно, один з тих підозрюваних, який не жаліється на своє здоров'я. Я вам чесно скажу, ми як адвокати привітали його дружину з цим, сказали, ну, нема то нема, але це свідчить про що ваша честь? Про те, що людина не збирається ухилятися. Та не лише адвокати виступили на захист Писарука. Під час судового засідання в залі було 14 високопосадовців, які виявили бажання взяти банкіра на поруки. Серед них голова Нацбанку Яків Смолій, його заступниця Катерина Рожкова, а з нею ще троє замів. До них доєднався голова Райфайзенбанку Аваль Володимир Лавренчук, колишній голова компанії «Київстар» Петро Чернишов і депутат Київради Сергій Гусовський. Була там і власниця компанії «Фармак», керівник банку «Авангард» і член правління VAB банку. Серед групи підтримки також власник Dragon Capital Томаш Фіала і представник торгової палати США. Суд триває із 8 ранку та жодного рішення іще не виніс. Юлія Жашко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Організатора замаху на вбивство Аркадія Бабченка суд випустив із в'язниці. Засуджений, мовляв, має серйозні проблеми зі здоров'ям. Подробиці у нашому матеріалі. Київ, 29 травня 2018 року. Зловмисник вистрілив у спину журналісту Аркадію Бабченку, від чого той нібито помер у машині швидкої допомоги. Наступного дня з'ясувалося, Бабченко живий. Його смерть інсценували СБУ для розкриття злочину, адже на журналіста дійсно готували замах. Підозрюваний в організації злочину Борис Герман визнав свою провину та співпрацював зі слідством. Замовником убивства назвав В'ячеслава Пивоварника. За даними прокуратури, він переховується від слідства у Росії. Бориса Германа торік засудили до 4,5 років ув'язнення. Втім, вирок засекречений і не опублікований. Чоловік попросив звільнити його від покарання, начебто через тяжку хворобу. 3 місяці тому суд не випустив Германа з-під варти, але той подав апеляцію і її задовольнили. Таке рішення напередодні ухвалив столичний апеляційний суд на закритому засіданні. Прокуратура була проти звільнення Германа. Втім, чи буде оскаржувати рішення суду, наразі сказати не може. Чекає на повний текст рішення. Правоохоронці закликають провести повторну експертизу у справі про начебто браковані бронежилети для армії. Компанія-виробник наголошує, у Державному бюро розслідувань перевіряли спорядження не за держстандартами Міноборони. Нагадаю, 12 листопада за звинуваченням у закупівлі нібито бракованих бронежилетів заарештували начальника Головного управління розвитку та забезпечення Збройних сил Дмитра Марченка. Утім, на заводі запевняють, браку не було. Хочу подчеркнуть, что жилеты выпускаются с 2003 года по конструкторской документации одно и то же. Ну, для нас очень интересно, что с 2003 года у нас не было замечаний по жилетам. Они проходили жесткие испытания в боевых условиях и в Ираке, и на территории Украины. На сегодняшний день я могу сказать, что все жилеты, которые мы выпускаем, если они будут тестироваться, согласно наших технических условий,
а также нормативной документации, они будут работать, как и работали, и они выдержат испытания. Пожежа на військовому складі у Гасині, що на Вінниччині, завдані державі збитки понад 10 мільйонів гривень. Про це повідомляє військова прокуратура. Вогонь знищив більш як 1000 шоломів, 800 бронежилетів, 1500 спальних мішків, стільки ж костюмів захисту від води, а також польову форму і намети. У військовій частині запевнили, на боєздатність ці збитки не впливають. Люди не постраждали. Нагадаю, пожежа сталася напередодні ввечері. Загорівся ангар площею 200 квадратних метрів. Попередня причина займання – коротке замикання проводки. Прокуратура відкрила кримінальне провадження. Українське відлуння війни у Сирії. Неподалік Бородянки спалили дві вишки мобільного оператора LifeCell. Відповідальність на себе взяла невідома організація «Осередок революційної солідарності». Там наголосили своїми діями, засуджують операцію Туреччини на півночі Сирії та висловлюють підтримку курдам. Об'єктом обрали LifeCell, адже оператор належить турецькому бізнесу. У компанії напад назвали актом вандалізму та подали заяву у поліцію. Загроза радіаційного зараження вивела на вулиці жителів Одещини. Попри протести громади, комерсанти збираються організувати видобуток графітової руди в регіоні. Чим це може бути небезпечним? Усі подробиці екологічного протистояння у наступному матеріалі. Село Осички Савранського району. Кілька місяців тому місцеві жителі дізналися, що приватна компанія має намір відкрити тут кар'єр із видобутку графіту. Люди налякані, кажуть, у надрах цей мінерал часто залягає разом з ураном. Саме його і вважають справжньою ціллю комерсантів. А це реальна загроза радіаційного зараження. Графіт – це ілюзія, це обман. Це нам так мозги запудрюють, щоб ми тихо тут сиділи і кажуть, вам буде дуже добре, тому що у вас територія почне розвиватися. А насправді це буде гибель. Це дуже високий рівень радіації. На зборах місцеві жителі висловились проти такого кар'єра, а Одеська облрада офіційно відмовила Державній службі геології та надр надавати дозвіл на користування родовищем. Утім, держслужба не дослухалась і дозвіл приватникам все-таки видала. Жителі району шоковані тим, що в них ніхто не спитав згоди. Ми просто боїмося, що зараз вони як почнуть копати, воно весь цей фонтан радіації піде до нас. І куди нам діватися, куди нам, що нам робити? Це буде другий Чорнобиль. Сьогодні на сесії райради люди домоглися розгляду питання. Представник компанії, яка претендує на родовище, заявив, згідно з висновками Мінекології, вплив на довкілля буде мінімальним. І запропонував створити моніторингову групу, пробурити свердловину і з'ясувати, чи є під землею уран. Предлагаем войти в эту группу местным депутатам, местным активистам, которые будут эти все процессы контролировать. Мы сможем провести лабораторные работы и подтвердить, что там нет никакого урана. Утім, депутати райради ухвалили інше рішення – звернутися до уряду з вимогою відкликати у приватників дозвіл на користування родовищем. На сесії був присутній перший заступник голови облради Вадим Шкарівський, представник опозиційної платформи «За життя». Він підтримав місцевих жителів та зазначив, підприємство зробило велику помилку – не порадившись із громадою. Нужно було починати відсюди, з села, з району, потім йти в область, а потім тільки подавати документи на центральні органи влади. Можливо, вот це рішення, яке прийняла зараз Рада, Савранська Рада, вона, можливо, і не буде мати ніяких там юридичних, правових послідствий. Але, тим не менше, люди виразили своє мнення і звернулися, щоб їх услышали і поняли, що без людей, які проживають на цій території, і які є реальними хазяїнами цієї землі, тут нічого проводити не можна. Чим закінчиться це протистояння, наразі невідомо. Поки що здаватися немає наміру жодна із сторін конфлікту. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Нові правила для ЗМІ чи утиски свободи слова? Представники провладної партії днями презентували концепцію нового закону про медіа. Проект українська медіаспільнота сприйняла з осторогою, мовляв, він може створити умови для утисків ЗМІ. Новий документ, зокрема, закріплює поняття дезінформація та посилює відповідальність за поширення фейкових новин. Ухвалити законопроект президент закликав до кінця року, аби оновити законодавчу базу в сфері ЗМІ. Адже деяким профільним законам понад 20.
15 років. Нас тривожать певні драконівські, які ми вважаємо, правки, які, зокрема, можуть стосуватися або каральних санкцій до медіа українських, або безпосередньо до журналістів. Ми вважаємо, що необхідно новій владній команді визначитись пріоритетами в стосунках з журналістами. Ключовими пріоритетами ми вбачаємо боротьбу з безкарністю, реальні прецеденти захисту журналістів від атак, і друге – це створення певних економічних стимулів розвитку українських медіа. Трагедія у Харкові. Через відмову у госпіталізації померла жінка. Чому літній людині не надали допомогу і хто винен? Подробиці жахливої історії розкажуть наші кореспонденти. Олена Лиманська розповідає, напередодні опівдні викликала до своєї мами терапевта. 77-річній жінці після перенесеного грипу стало тяжко дихати. Прийшов терапевт, послухав, говорить, все в порядку, але у тебе мерцательна аритмія і пульс 145. Треба зараз в кардіологію прокапати. На швидкій із направленням від терапевта Надію Тихонівну доправили до 8-ї кардіологічної лікарні. Та в приймальному відділенні в госпіталізації відмовили. Вони орали не своїм голосом, вам сюди не можна. Я стояла в коридорі, чекала. Коли вони виходять, кажуть, збирайте речі, ми йдемо далі. Завідуюча виходить. Я ще кажу, куди ми їдемо далі? Нас чекають. Вона говорить, тільки пускай попробують вас прийняти. Старенький ставало дедалі гірше. Не треба закривати камеру. Посмотрите, чоловіку плохо. Її лікарня не приймає. Та завідувачка приймального відділення, попри все, зачиняє двері. Нам не оказують допомоги. Нас відправляють в інше місце. Чоловік, він в машині не може їхати. Їй безумно плохо. Дзвоніть вашому Якову Олексійовичу, з яким ви договорювалися. Ми з врачом теж договорювалися, який нас відправив сюди. Хвору літню жінку швидка повезла до іншої лікарні, в терапевтичне відділення. Больна була доставлена в крайньо тяжкому стані. У больної хронічна патологія серця. Ми їй оказували першу допомогу в плані стабілізації спільного стану. Ну, к сожалению. Сьогодні в лікарні, яка не прийняла хвору, від журналістів ховаються. Він їхав на самі. Насправді ж головний лікар на робочому місці, не вмикаючи світла в кабінеті, вивчає пояснювальні своїх підлеглих. Для мене це теж було як дикость, коли старша медсестра прийомного відділення перед лицом камери різко захопнула двері. За словами головного лікаря, хто правий, говорити рано. Треба все вивчити. Для цього створили спеціальну комісію. Направляв участковий врач. Участковий врач не завжди правильно може оцінити його діагноз і так далі. Ми вузькопрофільна лікарня, яка оказує невідкладну кардіологічну допомогу. Цим випадком вже зацікавилися правоохоронці. Сьогодні внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України за фактом ненадання або неналежного надання медичної допомоги працівником медичної установи. Передбачено покарання до 2 років позбавлення волі. Розслідування триває, а поки від виконання обов'язків обіцяють відсторонити головного лікаря. Світлана Шакера, Інна Томіна, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер, Харків. Стрілянина у Каліфорнії невідомий відкрив вогонь у школі містечка Санта-Кларіта. Щонайменше 5 людей постраждали, 2 з них у критичному стані. Сталося все вранці, до початку уроків. Нападник спершу втік з місця злочину, згодом його затримала поліція. Стрілком виявився 15-річний учень школи. Зараз він у лікарні. Найімовірніше, постраждав під час арешту. Усі навчальні заклади в районі залишаються закритими. Жителів просять не залишати домівки. Освітні скандали на Прикарпатті. В інтернеті з'явилося відео, на якому викладач курить і лихословить просто під час занять. Хто виклав ролик, чи звільнили педагога, більше дивіться у сюжеті. Це відео виклали в інтернет учні одного з вищих профучилищ Івано-Франківську. Під час заняття викладач затягується цигаркою. Один з учнів просить педагога припинити. У відповідь чує лайку. Директор училища підтвердив, відео справжнє. Інцидент стався 2 дні тому. Чоловік на відео – майстер виробничого навчання. Працює в закладі більше, ніж 5 років. Кажуть, добрий фахівець. Психологічний зрив. Я знаю, чому. Знаю від майстрів завжди, що
На 4 тисячі важко прожити, а ще процес навчання, ну, скажімо так. І діти тепер не такі прості, я не оправдую їх, але... Викладач стверджує, його підставили. Мовляв, майстерню учні нібито його покликали спеціально і спровокували конфлікт, щоб зняти відео. У них майстер нічого не викладає. За його словами, курив, не зауважив, забіг. Тобто ще його покликали? Ну, так, як він казав, мене покликали в майстерню. Чого ти туди йшов? Звіриться по навчальних планах. Бо дві паралельні групи, два майстра, дві групи, вони йдуть ті самі плани. Викладач вже написав заяву про звільнення за власним бажанням. Коментувати ситуацію відмовився. А от інший герой відео, 17-річний Віталій, коментарі дає охоче. Курив він регулярно. Він поводився не так, як належить викладачу, я думаю. Він спокійно з кавою міг курити на уроці, він ходив, він, ну... Зухвало поводив, нецензурно висловлювався. Це просто дуже довго було і це вже не подобається це нікому і ніяк це не вирішується. І ми вирішили такою схемою. Директор та психологи запевняють, про ситуацію навіть не здогадувалися. Адже жодних скарг від учнів на педагога не надходило. І припускають, що хлопець виклав відео в інтернет задля власної популярності. Ми кажемо, чому вони не прийшли, не проговорили, знаєте, що в закладі є спеціалісти, прийшли, проговорили таку ситуацію, якщо тебе щось наболіло. Відповідно, він каже, Ютуб робить все. Нині міський департамент освіти проводить перевірку в училищі. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Україна виявилася не готовою до опалювального сезону. Ще напередодні холодів у Кабміні застерігали про можливі проблеми, втім вирішити їх вчасно не вдалося. У Львівській, Кіровоградській та Харківській областях десятки тисяч людей досі без тепла. Тепломережі до запуску не готові. Розбиратися у проблемах на Львівщину вилетів прем'єр-міністр. Там замерзають два міста – Новояворівськ та Новий Розділ – через борги перед працівниками ТЕЦ. Голова уряду звинуватив місцевих чиновників та пообіцяв, що тепло скоро буде. У нас не всі процедури в країні дозволяють отак от швидко вирішувати питання. На жаль, потрібно пару днів компанії «Нафтогаз» для того, щоб почати укладати контракти з людьми. Після того, як контракти з людьми почнуть укладатися, люди отримують нормальні кошти, вони вийдуть на роботу. Я думаю, що... Ну, і після цього, якби, вони запустять тепло. І ось черговий приклад на Харківщині. Там тисячі людей досі без тепла. Діти пішли на вимушені канікули. Чому опалення не вмикають, дізнавалися наші кореспонденти. Учителі 4-ї Куп'янської школи кутаються в жилетки. У шапках і верхньому одязі сидять у порожніх класах. Дітей немає. Для них ще на два тижні продовжили канікули. Бо навчатися в класах, де температура плюс 9, неможливо. Директор каже, програму наздоганятимуть у грудні. Буде... Ущільнене навчання. Суть заключається дуже просто. Скажемо, якщо навчальний матеріал потрібно викласти по програмі за 3 години, ми його викладемо за 2 години. Батьки жаліються, дома дітям не краще, там теж холодно. Дома ходимо, як медведі. Я на вулицю менше одежди одягла, ніж в хаті. Займатися дітям негде, кружки не працюють. Ну, куди ходити дитинку? Люди показують свої квартири. Через відсутність опалення стіни змокли, з'явилася пліснява. Це наш угол. Так, у нас тут ще було критично, ми вже трохи починаємо лічити. Побачивши знімальну групу, люди сходяться, бідкаються, не знають, де шукати порятунку. Коли дадуть тепло, місцева влада точно сказати не може. Ми вчора були у Говорова. Вот. Он от нас прятався, його там замикали в кабінеті, обіцяв. Отоплення дати в п'ятницю. Але у них ще нічого не рішено, ні договору нету, нічого. Надіваємося, обуваємося, закутуємося в шапочки, в рукавичках. Все на себе так спати лягаємо під 2-3 одіялами. У міськраді Куп'янська пояснюють, нині запустили тільки 3 твердопаливні котельні. Їх вистачить, щоб обігріти дитсадки і лікарню. А на 14 котелень «Нафтогаз» не дає лімітів через мільйонні борги попереднього комунального підприємства. На сьогодні борг, який НАК «Нафтогаз» планує підписати договір реструктуризації, складає більше 96 мільйонів гривень. Це борги ще підприємства ХОКП «Дріт», також обласного комунального підприємства, яке за різних причин
Тобто це і не платежі населення, і не своєчасне відшкодовування державою різниці в тарифах. Через несвоєчасну сплату НАК «Нафтогаз» нараховував штрафи. Щоб місту дали тепло, треба реструктурувати борг, підписати гарантійні листи, отримати ліміти на газ, і тільки потім можна буде запустити котельні. Швидко, кажуть, у мерії не вийде, а вже за тиждень синоптики прогнозують справжні морози. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. Зрада чи перемога? Німецький Бундестаг імплементував у національне законодавство газову директиву ЄС. Це дасть змогу завершити будівництво Північного потоку-2 та запустити газогін. За що саме проголосували депутати і чи справді Німеччина тепер зможе вивести газопровід з-під дії європейських норм? Докладніше розкаже Тетяна Логунова. Голосування шляхом підняття з місці законопроект прийнято в третьому читанні. У середу ввечері німецький Бундестаг імплементував газову директиву ЄС у національне законодавство. Дякую. Таким чином рішення ухвалене більшістю голосів. За – ХДС, ХСС, Вільні демократи, СДЕКи. Проти – Зелені, Альтернатива для Німеччини. Утрималися представники партії Ліві. Щоб законопроект набув чинності, його ще має схвалити Бундесрат. Голосування призначили на кінець листопада, і буде воно радше формальним. Рішення Бундестагу викликало бурхливу реакцію в ЗМІ. Писали, що німецькі депутати дали зелене світло проекту, вивели його з-під дії газової директиви ЄС і захистили від жорстких європейських норм і вимог. Насправді це не зовсім так. По суті, Бундестаг виконав необхідну процедуру, імплементував у національне законодавство країни оновлену газову директиву Європейського Союзу із незначними редакційними правками. Тобто на всі газогони з третіх країн збудовані після травня 2019 року, поширюватимуться європейські норми і правила. А вони забороняють компанії-постачальнику газу бути одночасно ще й оператором труби і зобов'язують відкрити доступ до газопроводу для інших енергетичних компаній. У випадку Північного потоку-2 ці норми будуть застосовані до відрізку труби, яка пролягатиме територією країн-членів ЄС. Крім того, законопроект дає право Німеччині як країні, де газогін приєднує до мережі Євросоюзу, робити для проекту винятки. Відповідне рішення може ухвалити німецький енергетичний регулятор – Федеральна мережева агенція. Тобто теоретично Німеччина має інструменти, які можуть вивести Північний потік-2 з-під дії газової директиви ЄС. Але застосувати їх на практиці буде складно. Рішення зможе заблокувати Єврокомісія і оскаржити інші країни. Планується, що газогін «Північний потік-2» почне працювати наступного року. Через Балтійське море він з'єднає узбережжя Росії з Німеччиною і дозволить прокачувати до 55 мільярдів кубометрів газу на рік. Наприкінці жовтня дозвіл на будівництво була змушена дати остання європейська країна – Данія. Німецькі політики, захищаючи проект, не раз заявляли, після запуску газогону транзит блакитного палива територією України буде збережено. Щоправда, про які обсяги йдеться, поки що не зрозуміло. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Не дивилися, але засуджуємо. Дональд Трамп спростовує показання головних свідків, які прозвучало на слуханнях стосовно імпічменту. Що саме він вважає неправдою і чому ігнорує телетрансляції, які дивиться вся Америка? Головні відповіді на всі запитання зібрав Дмитро Новченко. Слухання щодо імпічменту в прямому ефірі транслюють найбільші американські телекомпанії. Який канал не включиш, всюди картинка з Конгресу. Втім, у Білому домі заявляють, і Дональд Трамп принципово особисто за трансляцією не слідкує, і в його адміністрації телевізори вимкнені. Прес-секретар Білого дому Стефані Грішем сказала представникам ЗМІ, мовляв, часу немає, американський лідер зайнятий справами. Натякнула, у нього постійні зустрічі в овальному кабінеті, тому він не дивиться, а працює. Пізніше і сам Трамп вже особисто запевнив, і справді не вважає за потрібне стежити за тим, що відбувається в Конгресі. Ви про полювання на відьом говорите? Так, це просто поганий жарт, не дивився ні хвилини, це ганьба якась. Але при тому, що глава держави трансляцію нібито не дивиться, про те, що заявляли на слуханнях, він якимось дивом докладно обізнаний. У всякому разі спростував слова посла Тейлора, сказані під присягою. Дипломат тоді у подробицях розповідав, його помічник чув телефонну розмову Трампа із послом США при ЄС Гордоном Сондландом, під час якої президент цікавився, чи згодні в Україні розслідувати справу Байдена. І йому відповіли, у Києві зроблять все, що потрібно.
Я нічого про це не знаю. Уперше про це чую. Сондланд зазначав, що говорив зі мною дуже недовго, а я сказав: ніяких угод, ні за яких обставин. І це правда. Про інше я геть нічого не чув. У будь-якому випадку це найімовірніша інформація з других рук. Я нічого такого не пам'ятаю. Виправдовуватися президенту доведеться ще не раз, адже нові відкриті слухання із трансляцією у прямому ефірі з Палати представників заплановані вже завтра. І на весь наступний тиждень вони розплановані. І рівень стресу, рівень знервованості такий, що для конгресменів, не повірити, спеціальну собакотерапію організували. Волонтери привели на капіталістський пагорб собак, які пройшли спеціальний курс підготовки, щоб допомогти законодавцям і працівникам Конгресу пережити емоційну напруженість, пов'язану зі слуханнями. Кажуть, у розділеній майже навпіл Америці тільки тварини і залишилися політично незаангажованими, а тому здатні заспокоїти і утішити. Погладити чотирилапих і справді багато хто приходив. Просили терапію не припиняти, адже попереду найвідповідальніший, а отже і найбільш нервовий період. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Олімпійська база під стінами монастиря. Неподалік Святогорської лаври планують звести величезний спорткомплекс зі стадіоном на 5 тисяч місць. Хто видав дозвіл на будівництво у заповіднику, далі у матеріалі. Святогорська лавра – один з найбільших духовних центрів України та місто паломництва та молитв. Лише 500 метрів звідси невдовзі можуть звести величезний спорткомплекс зі стадіоном. Проект олімпійської бази вже з'явився і в інтернет-мережі. Депутати Святогірської міської ради дозвіл на будівництво дали. Вже навіть почалися перші роботи. Монахи Святогорської лаври здивовані. Сусідство тихої обителі зі стадіоном просто несумісне. Кажуть, крики і гучна музика заважатимуть богослужінням та молитві. Намісник монастиря просить перенести комплекс далі. До того ж, наголошує, виділені землі входять до складу національного заповідника. А для будівництва на ньому дозвіл має давати не місцева влада, а уряд. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності.ua. А завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.